9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув попередньої доби на Донбасі. Троє поранені. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Бойовики 24 рази порушили режим тиші, накривали вогнем позиції армійців із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів, стрілецької зброї та протитанкових керованих ракет. Атакували оборонців біля Павлополя, Новотроїцького, Водяного. Неспокійно було також поблизу Золотого, Зайцевого та Новолуганського. Від початку нової доби вже зафіксовано 7 ворожих атак. У середмісті столиці напередодні ввечері вибухнула граната. Поліція встановила особи двох загиблих. Це охоронець офісної будівлі на вулиці Пушкінській, де розірвався боєприпас. І за попередньою інформацією ветерана АТО. Також постраждала дівчина-перехожа. Вона зазнала легких тілесних ушкоджень. Правоохоронці опрацьовують відео із камер спостереження на місці події. Знайдено рештки гранати, повідомили у Нацполіції. Там розглядають дві версії події – умисне вбивство і необережне поводження зі зброєю. В аеропорту Бориспіль затримали колишнього заступника міністра економіки. Його підозрюють у державній зраді через заподіяння шкоди обороноздатності України. За даними СБУ, посадовець разом з іншими чиновниками уклав з іноземною компанією збитковий контракт для виробництва артилерійських снарядів на понад 16 мільйонів доларів. Однак боєприпаси іноземці в Україну не постачили, натомість авансовий платіж провели на офшорні рахунки. Служба безпеки не називає прізвище чиновника. Утім, відомо, що посаду заступника міністра економіки, який координував діяльність із реалізації держзамовлення, обіймав Юрій Бровченко. На Черкащині поліція затримала серійного злодія, який грабував церкви. Із сільських храмів він виносив старовинні ікони та пожертвував вірян. Потім збував через інтернет. Слідчі встановили, чоловік обікрав 27 церков на Київщині і Черкащині. Наразі прокуратура готує клопотання про обрання запобіжного заходу. Як ви це робили? Шляхом проникнення в злом дверей вікон. Кошти веде діло? Програв. Під час проведення обшуку ми виявили знаряддя вчинення злочину, також речові докази, які були безпосередньо викрадені з церков на території Золотоніського району, та грошові кошти, які він безпосередньо викрав в церкві селища Чорнобай нещодавно. А на Дніпропетровщині затримали членів злочинного угруповання, які залякували фермерів. За трьома раніше засудженими чоловіками поліція почала стежити ще у вересні. Тоді вони зі зброєю напали на місцевого жителя. Згодом стало відомо, що підозрювані вимагали гроші в аграріїв та підприємців і, можливо, причетні до інших резонансних злочинів. І там же, на Дніпропетровщині, дощами та ґрунтовими водами розмило міст. Люди ремствують, кажуть, так переправа довго не простоїть. Як зарадити руйнуванню та чи є кошти на ремонт, дізнавалася Олена Мандалюк. Проваля утворилося на мосту через Дніпро, що сполучає лівий та правий берег міста Кам'янське. Прірву 2 метри на метр сфотографували місцеві мешканці і все виклали в інтернет. Жахливий стан переправи зібрав безліч негативних відгуків, ще й гірша картина під мостом, частина балок майже вщент зруйнована. Тут взагалі повимивало, я не знаю, як це, лінівки не працюють, чи як це виходить. Тут, ну, ужас. Я не знаю, в якому стані мост. Там під низом, ну, піска не було. Місцеві кажуть, дощі розмивають міст уже 2 роки поспіль. Дощова каналізація на шляхопроводі взагалі не працює. З опадами проваля стають дедалі більшими, а опори руйнуються. А тут постійно потихоньку. Там от провалилось, і воно все стікає вниз. І це саме. Це кожен раз, коли дощ проходить і починає підмивати, потихоньку і підмиває. Після розголосу споруду укріпили піском, проваля засипали і зробили прохід для пішоходів. Повністю склони моста, от вони йдуть із піска. Тобто засипана гліна, піщано-глиняною смісю, утрамбована. Тобто все по технології виконано, і зараз тротуарна частина встановлюється бетоном. Чи надовго вистачить такого ремонту, невідомо. Капітально лагодити міст посадовці поки що не планують. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Батьки та учні однієї зі шкіл на Черкащині з острахом чекають на холоди. Дах у їхній школі тече, мов решето. Грошей на ремонт чиновники знайти не можуть. Чому? Про це у нашому матеріалі.
Чигиринська школа номер 2 вже четвертий рік поспіль. Класи на третьому поверсі підтоплює дощова вода. Плями та плісняву на стелі не сховати навіть під косметичним ремонтом. Перевіряємо сніжку і те, що написано. Син почав виконувати батьків заповіт. Взимку та навесні у школі справжня повінь, розповідають учні минулого року. Через загрозу короткого замикання адміністрація закладу навіть знеструмила весь третій поверх. Почали текти потолок, пліснява на вікнах була. Нас навіть декілька разів переводили в другі класи, так як тут був неприємний запах і тепло, капало. Пошкодився дуже потолок. Директор каже, дах тече, бо в приміщенні школи немає горішнього поверху. Взимку тепло від будівлі розтоплює нижній шар снігу, і вода затікає між плитами. Капітального ремонту покрівлі не проводили майже 30 років. Волога зруйнувала стіни, тріщини вкрили майже всю стелю на третьому поверсі. Ось якщо звідси дивіться, видно, де ми замазували. Бачите, це всі тріщини між плитами, де біленьким. Оце ми все влітку замазали, зафарбували. А так воно протікає. Ось такий вигляд має покрівля зовні. Час від часу районна влада виділяла гроші на поточний ремонт покрівлі. Але цього недостатньо, запевняють у батьківському комітеті. Дах потребує не те, що капітального ремонту, а вже повної реконструкції. Всі кошти, які затрачалися на ці ремонти, фактично давали тільки можливість пройти один сезон. І далі опять все починалося. Батьки хочуть, щоб діти навчалися в нормальних класах і виконують косметичні ремонти. Батьків вже деяких батьків немає коштів, щоб кожного року робити косметичні ремонти безпосередньо в своїх класах. Районні чиновники знайшли гроші лише на проектну документацію нового даху шатрового типу. Його вартість майже 8 мільйонів гривень. Втілити проект у життя так і не змогли. Цього року Чигирин і 7 навколишніх сіл створили ОТГ і школу передали на баланс громади. У місцевому бюджеті таких коштів немає. Ми об'єдналися тільки недавно. У нас зараз нема. Ми зараз гасимо нагальні проблеми. Нема на ремонт коштів зараз. Район надав на ремонт покрівлі майже 2 мільйони гривень. За них об'єднана громада планує звести нову покрівлю над лівим крилом школи. А от на решту робіт ОТГ проситиме кошти в держави. Відповідні листи вже направили до Кабміну і Офісу президента. Галина Кошко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. До кінця цього року Україна може одержати другий транш від МВФ. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. Обсяг макрофінансової допомоги – 500 мільйонів євро. Щоб надійшли гроші, офіційний Київ має виконати всі умови МВФ, зокрема, ухвалити закон про фінмоніторинг. По другому траншу у нас було 12 умов, в яких 11 умов отримання станом на сьогоднішній момент повністю виконано. Тому у нас залишається ще одна умова – це приведення нашого фінмоніторингу правил до Європейської четвертої директиви. Законопроект розроблений, поданий, зараз активно опрацьовується двома профільними комітетами. Я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо з Верховною Радою його ухвалити. Відтепер українці інакше отримуватимуть водійські посвідчення та складатимуть іспити. Уряд запровадив нові правила підготовки учнів, а для автошкіл змінили механізм акредитації. Постанова Кабміну, що регламентує ці норми, вже набула чинності. Докладніше про це далі. Обов'язкова відеофіксація теоретичних і практичних іспитів з камерами в авто, електронні посвідчення про закінчення автошколи та нові терміни дії свідоцтв. У МВС обіцяють, нові правила спростять життя майбутнім водіям та допоможуть боротися з корупцією і бюрократією. Випускники, які закінчили автокурси в училищі, тепер зможуть одразу складати іспити без автошколи. Востаннє мають запровадити суворий контроль за відвідуванням усіх теоретичних і практичних занять. Дані будуть також доступні МВС, і в будь-яку мить можна буде перевірити успішність кожного учня. Свідоцтво про закінчення автошколи тепер діятиме лише 2 роки, а практичний іспит доведеться складати у тому ж сервісному центрі, де й теорію. Акредитацію автошкіл проводитимуть за суворішими правилами і постійно перевірятимуть якість роботи. А головне, тепер готуватися до іспитів можна й без автошколи, в індивідуальному порядку. Утім, для цього мають бути вагомі підстави. Відсутність шкіл поблизу місця проживання, складний робочий графік або ж сімейні обставини. І в кожному окремому випадку такий дозвіл повинні надати в сервісному центрі МВС. Трипільська молекулярна і навіть кухня майбутнього. На Буковині кухарі зібралися на міжнародний кулінарний фестиваль. Відвідувачі частують справами, що їх приготували за столітніми рецептами. Що смакує найкраще, визначала і Ольга Паламарюк.
Домашній суп із корінням пастернаку, запеченими баранячими стегнами та грибами. Много лука, все естественно, без картошки, белые грибы. Вот в последнюю секунду наполняем белыми, наполняем маленькими пельменями. Да, дай покажу. Так, от котлов все отходим. Галина Лосєва, ресторатор і кулінар, на Буковину привезла страви авторської трипільської кухні. Тут і так зване м'ясо Чингісхана, приготовлене на камінні, і індичка, запечена в тісті, і навіть мамалига за старовинним рецептом. Ми ганяємося за устрицями і за другими диковинами, а то, що лежить у нас під ногами, ми не бачимо. Ми зараз возрождаємо наші продукти. От, наприклад, улов місцевих риб. Рестораторка не лише готує, а й оцінює. У програмі міжнародного кулінарного фестивалю змагання відразу в кількох номінаціях. А тут має бути як мінімум два соуси в основному блюді, обов'язково два види гарніра, і вони повинні сочетатися як по цвітовій гамі, так і по вкусовій. Не просто кусочок м'яса. Майбутній кухар Артем – претендент на перемогу в номінації «Найкраща страва з м'яса». За 45 хвилин хлопець приготував стейк із телятини. Основное – это телячья вырезка. Секрет мой – это в панировке из кондитерского моха и молотых фисташек. Поки одні учасники чеклують на кухні, інші готують на вулиці. Андрій приїхав з Білорусі, готуватиме кілька страв молекулярної кухні. Ми приїхали з кухнями нового світу, який хоче удивитися, як Україна, так і взагалі весь світ. У змаганнях візьмуть участь 500 учасників. Це і початківці, і професійні шеф-кухарі, і ресторатори. На черзі автентичні вегетаріанські страви та десерти. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Туреччина припиняє військову операцію в Сирії. У заяві Міноборони йдеться, що курди вийшли із так званої зони безпеки на півночі країни, тому потреби у продовженні бойових дій немає. Операцію «Джерело миру» Анкара розпочала 9 жовтня. Останні 5 днів тривало перемир'я, під час якого курдські загони самооборони відступили вглиб країни. Президенти Реджеп Ердоган та Володимир Путін після перемов у Сочі заявили, що віднині починають спільне патрулювання сирійсько-турецького кордону. Поліція Мехіко викрила наркокартель. Силовики провели рейд і вилучили майже 100 кілограмів синтетичних препаратів, 2,5 тонни марихуани, а також зброю, автомати, гранати і реактивні міномети. 31 людину заарештували. Картель діяв кілька років. Містяни неодноразово скаржилися в поліцію на стрілянину, що виникала між наркоторгівцями. Двоє людей стали жертвами повені на півночі Італії. Через сильні зливи річка По, що перетинає країну із заходу на схід, піднялася на 3,5 метри. Обвалився один міст. Неподалік Генуї загинув таксист, його машину змило з дороги. І ще один автомобіліст потонув у Турині. У багатьох районах перекриті дороги, не працюють школи, є перебої в роботі залізниці. Кілька тисяч людей залишилися без світла. Парламент Британії попередньо погодився на угоду про Брекзит. Палата громад у другому читанні підтримала новий законопроект. Він базується на документі, погодженому з Брюсселем минулого тижня. Водночас голова Євросоюзу Дональд Туск каже, рекомендуватиме відкласти Брекзит, адже Лондону потрібен час, щоб ухвалити законодавство для упорядкованого розлучення. Світлана Черницька з усіма подробицями. Зліва – прихильники Брекзиту, справа – противники. Поодинокі протестувальники зустрічають депутатів на під'їзді до парламенту. Усередині цієї історичної будівлі кипить робота. Законотворці дочитують документ на 110 сторінок. Це перелік необхідних змін для введення Брекзиту в британське законодавство. Одна з багатьох причин нашого занепокоєння щодо цього законопроекту – це обмаль часу. Прем'єр нам обіцяє, що ситуація покращиться, коли ми вийдемо з ЄС. Але в документі не згадано багато питань, зокрема щодо робочих прав. І загроза цього законопроекту не лише в тому, що ми бачимо на папері, але й у тому, про що там не сказано. Уряд депутатів квапить. На обговорення, внесення поправок та голосування відвели лише 3 дні. Адже досі сподіваються вивести країну з ЄС в останній день жовтня. Найкращий шлях уникнути шкоди від жорсткого Брекзиту – проголосувати за даний законопроект. Це сприятиме припливу інвестицій у нашу країну та продемонструє впевненість в її економіці. Голосування за цей документ дасть нам можливість рухатися вперед. Якщо все пройде за планом уряду і закон таки затвердять, Брекзиту бути. Але депутати вже готують поправки, якими цілком можуть затягнути процес надовше.
Серед пропозицій законотворців – і новий референдум щодо виходу з ЄС. У Брюсселі таким розвитком подій не здивовані і чекають, чим же все закінчиться. Ми готові до будь-якого сценарію, але я вже не раз говорив, Брекзит без угоди – це не наше рішення. Поправді, мені боляче від того, що я стільки часу присвятив Брекзиту. Тоді, як міг працювати над тим, щоб зробити цей союз кращим для його громадян. Яке марнування часу та власних сил. Ані час, ані сили британські депутати не марнують і вже взялися до гарячих дебатів. Без більшості прем'єрові буде геть непросто отримати схвалення парламенту. І цілком ймовірно, що Лондону доведеться відкласти вихід із ЄС щонайменше до кінця року. У такому випадку країну чекають чергові дочасні вибори і ще більше політичної нестабільності. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Підводний світ серед кам'яних джунглів. У центрі Сан-Паулу гурт художників розписав глухі стіни будинків. Тепер із них на місцевих жителів позирають фантастичні морські мешканці. Що означають ці мурали? Та чим іще цікава серія, знає Ольга Жидецька. Неймовірна велич розмаїття океанського життя замість похмурих бетонних багатоповерхівок. Художники-монументалісти вкрили стіни спального кварталу в центрі Сан-Паулу гігантськими картинами із зображенням глибоководної фауни. Назва проєкту – «Міський акваріум». Автори пишаються своїм витвором, який одразу вражає розмахом. Грандіозні масштаби проєкту підкреслюють важливість збереження океанічної стихії та її мешканців. Ми вирішили додати барв і дещо оживити середмістя, де переважають будівлі із сірого бетону та сталі. Адже такі тьмяні кольори в повсякденні втомлюють людське око. Підводний світ у баченні вуличних митців у завершеному вигляді прикрасить стіни сан-паульських хмарочосів уже у 2020-му. Поки що уявити, як зміниться ця частина міста, можна завдяки лазерній проєкції затемна або вдень за допомогою технології доповненої реальності. Окрім покращення естетичного вигляду міста та привернення уваги до екологічних проблем, автори зазіхають на новий світовий рекорд. Ми хочемо зробити міський акваріум найбільшим витвором вуличного мистецтва у світі. Перед вами 15 будівель, прилеглих одна до одної. Загальна площа замальованої поверхні – понад 10 тисяч квадратних метрів. Попереднє досягнення, яке увійшло до книги рекордів Гіннеса, теж належить бразилійцеві. До Олімпіади 2016 року в Ріо художник Едуардо Кобра створив мурал «Етноси». Його площа сягнула 3 тисяч квадратних метрів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Орнітологи визначили найголосистішу у світі пташку. Відшукали звукову рекордсменку у джунглях Амазонки. Це представниця роду із промовистою назвою «Белбьорд», тобто «птах-дзвіночок». Пернатих прозвали так через здатність видавати звуки, схожі на різкий дзвін чи навіть сирену. Пташка завбільшки зі звичайного голуба може кричати із гучністю 125 дБ, що значно сильніше, ніж, приміром, звук пневматичного дриля. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.